Запах сечі і фекалій за кілька десятків метрів від будинку. Мешканка цього під'їзду виливає нечистоти з вікна. Якщо у квартирі відключена каналізація, людина не може користуватися трубопроводом водовідведення. Але ж життєві потреби в неї є. Життєдіяльність організму відбувається, тому всі ці відходи вона виливає або через вікно, або просто за порогом будинку. Воду в квартирі відімкнули за несплату. Власниця помешкання заборгувала за світло, газ і тепло. Сусіди нарікають на сморід та антисанітарію, що їх жінка влаштувала біля під'їзду. Вонь – це взагалі не можна передати. Це просто не можна передати, тому що це зараз чуть-чуть похолодало, але якось не так. Якщо вітер подує, ми вже йдемо, поворачуємо сюди, ми вже знаємо, що це, да, ми не ошибемося і в темноті, що це наша вулиця і наш під'їзд. Відкрити не можна ні балкон, нічого, тому що запахи йдуть дуже красиві. Мешканці пропонували непевній сусідці допомогу – прибрати в квартирі, полагодити сантехніку. Та до свого помешкання жінка нікого не пускає. Від журналістів сховалася, дверей не відчинила. Во-первых, вона нікого не пускає. Що у там твориться, ніхто нічого не знає. Вже один раз туди добралися, так там страшно. Що робити з такою сусідкою, люди не знають. Поліція приїжджала, визивали поліцію. Поліція сказала, ми штрафуємо і толку. Людина негайно потребує допомоги, розумієте? Ну, ми не лікарі, не можемо робити висновки або встановлювати якісь діагнози. Є певні служби для цього. Поки втрутяться спеціальні служби, будинок може піти тріщинами, переймаються його мешканці. Чому вражає? Якщо старий дім 70-го року, то я думаю, що може і фундамент підмити. І все, і тріщини дати. Нині мешканці фіксуватимуть порушення сусідки і з доказами планують звернутися до суду. Поки хочуть, щоб жінку обстежили медики щодо адекватності.